Шановні вболівальники, шановні глядачі, продовжуємо наш зимовий кубок Діамантової ліги із матчу групи Б між командами Халас групи і командою Максимум. Халас груп зазвичай в своїй формі, зелено-жовтій формі, і команда Максимум у своїй біло-чорній формі. Команда Халас груп знову номінальні господарі сьогодні на полі. І тому розпочнемо з їхніх складу команд. Боярчук Денис, номер 88, капітан команди Халас групу. Артем Биткевич, 80-й номер. Дмитро Джерепа, 15-й. Олексій Камінів, 17-й. Голкіпер команди Халас групу Роман Касіч. Ігор Коваленко, 21-й. Олександр Крап. Олександр Кравченко, 13-й номер, Надар Ломія, 2-й номер, Василь Лукаш, 77-й, Андрій Перемачук, 10-й номер, Олексій Сапсай, 8-й номер, 45-й номер, Дмитро Сластьон і Сергій Тавакалян, 85-й номер. Перемачук з м'ячем, відбирається ж таки команда Максимум, Боярчук віддає пас на Сапсая, Сапсай на Боярчука і пробиває Боярчук вище воріт. Перейдемо до складу команди Максимум. 77-й Біляков Віктор, 4-й номер Копаліані Георгій, 1-й номер Куліков Роман. Пробиває зараз з дальньої відстані у нас Біляков і вище воріт, не вийшов удар Віктора. Далі продовжуємо складу команди Максимус. 55-й номер Кульба Віталій, 28-й Мустафаєв Рашид, 7-й номер Фролов Максим, 3-й номер Хамов Дмитро, 27-й Кіріщук Ярослав, також у нас є команди Максимус Мілевський Михайло. Пробиває з дальньої відстані Копіліані і м'яч впевнено у голкіпера команди Халас груп. Джерепа розпочинає атаку, Копіліані перехоплює, Кірічок обігрує Джерепу, Кірічок корпусом віддає пас партнеру Копіліані. І Боярчук блокує цей удар, а потім уже і Касіч бере м'яч до рук. Джерепа. На Боярчука. Боярчук закидає вперед, а там нікого не було з партнерів. Поки що Куліков розпочинає атаку команди Максимус. Кірічок. Ну, Кірічок. Лукаш. На Джерепу. Джерепа помиляється при передачі. Кірічок віддає на Копіліані. І чудово зараз корпусом відтісняє Копіліані у нас Сескін. Джерепа на Перемачука. Перемачук намагається обіграти гравця Максимуса. Сескін зміщується в центрі, дає пас Перемачуку. Перемачук закидає в порожні ворота. І там вибиває вже гравець команди Максимуса м'яч від своїх воріт. Лукаш віддає пас на Ломія. Перемачук прокидає, помилка. І не вдається команді Максимус вийти в атаку. Пас вперед. Кірячок перший на м'ячі. Лукаш. Каменєв на Лукаша. Вибачаюсь, не Каменєв, Сескін на Лукаша. Сластьон, Сескін. Проти нього бореться гравець. Сескін з м'ячем.
і дозволяє біля кол, щоб м'яч вийшов за межі поля, оскільки м'яч від команди Халзруб залишив поле. Сластьон чудово зараз грає на захисті. Удар з дальньої відстані Білякова, і Касіч впевнено бере м'яч до рук. Біляков намагався обіграти Сескіна, але не вдається йому. Поки що впевнено грає Сескін і в захисті. Кірячок. В пас. Проходиться передача, але Лукаш допрацьовує на захисті і в силовій боротьбі виграє Василь. Але ж від нього м'яч залишив поле. Кирячок з м'ячем. Ярослав закидає пас вперед на хід партнеру, але невлучно там проходиться передача. Кульба вийшов на поле в команді Максимус. Лукаш. Ломія. Ломія намагався вперед закинути на хід Сластьон. Кирячок перехоплює. Біляков. Ось скинути на Мілевського. Не проходиться передача. Сластьон зберігає м'яч для команди Халзруб. Віддає пас на Каменєва. Камені Мілевський. Той на Ломії. Чудово зіграв вже Сескін з Ломії. Біляков намагався обіграти Ломію. І порушене правило від Лукаша. Нельзя робити підкати. Тому порушене правило. Біляков намагався пробити, але Лукаш блокував цей удар. Кирячок. І порушне правило від Лукаша. Лукаш штовхнув Кирячка. Заміна потрібна у команді Максимус. На поле вийшов у нас Пахомов Дмитро під номером 3. Біляков буде виконувати штрафний для команди Максимус. Пробиває Касіч, впевнено грає на воротах команди Халзруб. Сластьон з м'ячем, піде передачу на Ломія, Кравченко, на Буткевича, знов Кравченко з м'ячем. Сластьон отримує передачу, відривається від опіки, віддає на Кравченка. І Кравченко намагався прокинути, але там голкіпер завадив цьому. Біляков. Пахомов. Пахомов намагався віддати передачу вперед на Кульбу. Перехоплення. Ломія на Кравченка. Кравченко трішки забарився. Залишив м'яч для Ломії. Ломія проходить. Пробиває і забиває. Чудово. З острого кута Надар. Вдається в нього в цьому матчі забити. І чудово зараз Надар обійшов голкіпера і з гострого кута пробиває і відкриває рахунок у матчі 1-0 на користь команди Халзруб. Перехоплює цю передачу у нас зараз Кравченко, і від нього м'яч залишає межу поля. Намагався вперед закинути Пахомов, не вдається Мілевського ця передача. Не проходить передача.
команди, до речі, Хавзру вийшли на поле. Свіжі гравці Буткевич, Каменєв та Джерепа. Зараз Каменєв з м'ячем. Віддає пас Буткевичу. Буткевич закидає. Вибачаюсь, не Джерепа, а Тавакалян. Віддає на хід Тавакаляну, але невдало. А в команди Максимус вийшов на поле у нас власним Мустафаєв. Номер 29. Не проходить передача від Кульби. Втрата м'яча від Мустафаєва, м'яч залишає поле. Втрата м'яча, перехоплений Тавакалян, зрізає кут, пробиває. І від голкіпера м'яч виходить за межі поля і кутовий. Не проходиться передача Каменєва. Мілевський з м'ячем проходить вперед і чудово зараз грає надійно 17-й номер від команди Хелсгруп. Завадив проходу гравцю Максимуса у нас. Буткевич розпочинає атаку команди Хелсгруп. Тавакалян виходить від опіки. Не вдалося пробити від першої спроби, віддає пас і там м'яч залишає поле. Ледь не привезли небезпеку на свої ворота гравці команди Максимус. Втрата м'яча за боковою водою команди Хелсгруп. Кравченко помиляється при передачі, перехоплення зараз від команди Максимуса. І чудово зараз грає Кравченко, дограє в епізоді і не дає можливість Капіліані пробити по воротах. Джерепа на Тавакаляна. Тавакаляна відтісняє зараз Пахомов. Сапсай на Тавакаляна. Тавакалян розвертається, віддає пас на Сапсая. Сапсай буде пробивати. Ні, віддає пас під удари і Тавакалян забиває. Чудова комбінація. Уйшов від опіки Тавакалян. Вільний пробив спокійно в поворотах команди Максимуса. Знову чудово комбінує команда Хелсгруп і це дає свої результати. Капіліані помиляється, не відгукнувся на цю передачу Мустафаєв, Примачук з м'ячем. Перед ним Кірячок допрацьовує, Кірячок чудово віддає пас на Капіліані, Капіліані в один дотик на Кірячка. І там уже Джерепа з Касічем супроводжують просто цей м'яч за межі поля. Сапсай розпочинає атаку Хелсгруп. Боярчук пробиває з кута і цього разу голкіпер надійно стоїть на воротах Максимуса. Боярчук на Примачука, не проходить ця передача. Філіані з м'ячем перед ним Джерепа. Відштовхнув Джерепа свого опонента. Сапсай. Примачук віддав передачу на Джерепу і невдало. Боярчук, Сапсай, дуже гостро відгукнувся Боярчук на виконанні кутового і не вдається Примачуку зберегти м'яч для команди Хелсгруп. Атаці у нас команда Максимус. І знову Джерепа надійно грає на захисті команди Хелсгруп. Чудово грає взагалі в нас Джерепа в захисті команди Хелсгруп. Дмитров завжди вдається відтіснити. В силовій боротьбі багато виграє. Чудове перехоплення від команди Максимус. Капіліані прокидає собі на хід. І це буде жовта картка. Ні, все ж таки не буде покарання. Це був срив атаки. Порушення правил проти Капіліані. Удар. Касіч вибиває.
перехоплення, контратака від команди Хазгру, Примачук, вона проти Кірічка, не проходить, і атака тепер Максимуса 3 в 2, Копіліані, віддає пас і не вдається Мустафаєву п'ятої пробити, там відказ, ще м'яч залишає поле, Кірічок, кутовий подає, Джерепа, дістає пас Примачука, і там чудово зараз грає голкіпер команди Максимуса, перехоплення в центрі, Кірячок. З м'ячем, коли відрив, не вдається передача. Кірячок. Примачук чудово зараз обіграв, але не вдалося йому пробити. Лукаш отримує передачу, віддає на Жерепу. Жерепа намагається обіграти. Дається Дмитру і пробиває з лівої ноги Жерепа, але повз ворота. Копіліані з м'ячем. Перехоплення від команди Хазгру. Примачук корпусом відштовхує зараз він Білякова. Нагадуємо рахунок у матчі 2-0 за 3,5 хвилини до завершення. Мілевський, Кірячок, перехоплений Хазгру, Лукаш віддає пас на Примачука. Андрій намагався назад. Все ж таки зберігає Примачук м'яч. Ломіє на Лукаша. І невдало пройшла ця комбінація зараз, втрата м'яча. І розпочинає свою атаку голкіпер команди Максимуса. Кидає вперед на Мілевського, там все ж таки відбір за командою Хелсгруп. Біляков допрацьовує, виборює м'яч у Сескіна. І Сескіна м'яч залишає поле. Мілевський. Пролова, не приходиться передача, Примачук отримує передачу, але трішки так, назад, в ноги. Фролов з м'ячем на Кірячука, Кірячок влучає м'яч, ламіє на Лукаша. Лукаш на Сескіна, перед ним Фролов, віддає на Лукаша. Ломія розвертається, мається від Білякова, пробиває, і Кірячок завадив ці передачі на Примачука і кутовий. Тайм-аут зараз бере команда в нас за 2,5 хвилини. Команда Хелсгру бере тайм-аут. Що ж, команди на полі, завершився в нас тайм-аут. З кутового буде виводити м'яч в гру команда Хелсгру. Сескін буде виконувати кутовий. Ломія під удар, Кірячок перехоплює, Фролов, іде пас на хід Мілевського, Мілевський виходить віч на віч, пробиває, і Касіч зараз демонструє свою реакцію, відбиває м'яч, але атака продовжується, і втрата м'яча. Не
обігрує зараз Сескін, переходить Кірячка. Кірячок віддає на хід Фролову, і Сескін все ж таки допрацьовує зараз на захисті. Чудово, оплески на його адресу. Мілевський намагався обіграти опонента, не вдається йому це. Отримує передачу, віддає пас на Білякова, там перехоплений від Сескіна. Ламія отримує передачу від Сескіна. Віддає на Сластьона. Сластьон під удар Сескіну. Знову Сластьон. Знову Сескін. Скільки ж можуть комбінувати? Де удар? Пробиває, і там чудово зараз Біляков рятує свої ворота. Сластьон. Помиляється при передачі, Біляков, удар з дальньої відстані і кутовий показує арбітр. Від Касіча м'яс залишає поле. Знову удар Білякова. І знову кутовий. Ні, все ж таки. Так, кутовий. Біляков пробиває з лівої ноги, і м'яч походить на дворотьми. Сескін на Сластьон. Сластьон на Ломію. Ломія зміщується в центр. І поручне право від Фролова проти Надара. Поспішає Хелсгруп. Останні секунди. За те, що затримка була, отримує жовту картку Фролов. Отримує Фролов за затримку. Скільки раз його попереджали відійти. На час завершено, але все ж таки дасть можливість пробити цей удар арбітр. Лукаш пробиває і голкіпер рятує свою команду. І все, перший тайм завершено, 2-0 на користь Хелсгруп. Почався в нас другий тайм матчу Хелсгруп Максимус. Рахунок 2-0 на користь Хелсгруп. Примачук ішов від опіки, Кіріч пробиває. І повз стійку проходить удар Андрія. Чудово зараз корпусом відтіснив Примачук. Кірічука. Мілевський. Перед ним Жевепа. Боярчук. Сапсай на Джерепу. Джерепа віддає пас на Примачука. І Андрій гадав, що не передається передача, але все ж таки втрата. Виходиться передача на хід Мілевський. Мілевський прокидає. І не вдається вразити воротам зараз Мілевському. Впевнено грає Касіч. Біляков пробиває з дальньої відстані. І від Сапсая м'яч залишає поле. І кутовий для кого? Команда Максимус у нас з правого кута поля. Чудово зараз відбір, і зіграла команда Максимус. Вийде атака. У нас команда Максимус, Кульба. Віддає назад на Мілевського. Мілевський намагається пройти відразу двох гравців. І порушує правила зараз. У нас Мілевський проти Джерепи. Сапсай на Жерепу. Жерепа.
Джере пана Баярчука. Баярчук чудово вийшов від опіки. Зараз Бєлікова, але все ж таки м'яч пройшов повз Баярчука. Кірячок з м'ячем. Пробиває і повз ворота. Проходить м'яч після удару Ярослава. І порушує правила зараз Примачук проти Кірячука. Фол в нападі. Біляков. І вибиває Касіч, дає можливість Капіліані пройти вперед. Біляков з м'ячем від команди Максимус. Закидає вперед на Капіліані, проходиться передача, добивання. І не влучає по воротах Кульба. Касіч віддає на Каменєва. Каменєв робить просильну передачу на Кравченка. Кравченко відразу вперед на партнера і не проходить ця передача. Каменєв перший на м'ячі. Удар. І чудово зараз грає Касіч. Прижали зараз команда Максимус своїх опонентів. Капіліані і знову Касіч рятує команду Hellas Group. Впевнено сьогодні грає Роман на вістрі, пізніше на воротах команди Hellas Group. Тавакалян, Кравченка. Чудово! Комбінація проходить від Hellas Group. І вдруге забиває Тавакалян у нас в цьому матчі. І рахунок настає 3-0 на користь команди Hellas Group. Капіліані, перед ним Каменєв. І Каменєв вибиває м'яч за межі поля. Кутовий для команди Максимус. Кірячок виконує кутовий. Не вдається. Кравченко, боротьба, Кульби і Кравченко. Все ж таки Кравченко зберігає м'яч для команди Hellas Group, віддає пас на партнера. Кравченко. Тавакалян намагався обіграти, але там на заваді став Біляков. Засильно не встигав Тавакалян на цю передачу від свого партнера. Кірячок. Помиляється при передачі, Тавакалян перехоплює, віддає пас назад на Кравченка. Кравченко під удар собі і підлаштовується, але повз ворота пробиває Кравченком. Не вийшов удар відверто у нас у Олександра. На Ломію, Сескін.
на Лукаша. Знову Сескін. Сластьон віддає пас вперед на Лукаша. Не вдається зараз забити. Капеліані уходить з-під опіки Лукаша, але Василь допрацьовує, але виходить удар Капеліані. І повз ворота проходить м'яч після удару Георгія. Чудово зараз місце Сескін. І не забиває. Сескін чудово зараз зіграв голкіпер команди Максимуса. Але як же ж розіграли Сластьон і Сескін у нас на полі цю комбінацію. Пахомов йде на Капеліані. І порушене правило проти Капеліані. Штрафний розіграли і забиває Фролов. Швидко розіграли, але все ж таки надав за свистком. Направили проти Сескіна від Капеліані. Лукаш. Пробивав надар, але не вийшов у нього цей удар. Перехоплення, Кірячок. Не виходить у нього ця передача, але там порушене правило. Ти Кірячок. І Пахомов. Помиляється при передачі Пахомов. Сластьон. Перехоплення від Кірячок. Ломія вибиває м'яч за межі поля. Мілевський пробиває, повз ворота проходить м'яч.
Кричим Лукаш. Джерепа вибачається, Джерепа віддає пас на Баярчука. Знову Баярчук отримує, скидує на Примачука. Андрій забирається з ударом, віддає пас назад до Сапсая. Джерепа проходить центром. Перехоплення від команди Максимус. Мілевський намагається обіграти Сапсая, не вдається йому. І від Мілевського м'яч залишає поле. Джерепа пас вперед на Сапсая. Втрачає поки що Сапсай м'яч для своєї команди. І атака команди Максимус. Фролов з м'ячем. Пахомов намагався пройти Боярчука. Не вдається. Боярчук відразу відправляє м'яч вперед, але ж там лише голкіпер команди у нас Максимус. Мілевський на Пахомова. Пахомов на Фролова. Не проходиться передача. Перехоплення Примачук. Проходить далі Андрій. Не вдається Примачуку зробити передачу. І порушення правил назначає. Сапсай на Джерепу. Дмитро на Баярчука. Знову Джерепа з м'ячем. Помиляється зараз Джерепа. Непорозумілося з Примачуком. І в атаці у нас команда Максимус. Біляков з м'ячем. Мілевський. Примачук, Сапсай, Мілевський, Біліков. І порушене правило від Примачука проти Мілевського. Біліков буде виконувати штрафний від команди Максимус. Пробиває і повз ворота проходить м'яч після удару Білікова. Команди Максимус. Дмитро далі контролює м'яч. Біліков перехоплює. Розпочинається атака команди Максимуса. Мілевський. І порушує правила зараз Боярчук. Грубо зіграв капітан команди Hell's Group проти Мілевського. І штрафний удар для команди Максимус. Да, Фролов розігрує, пробиває Біліков і повз ворота проходить м'яч. Розігрують. Кравченко віддає пас вперед. Помиляє Ставакалян перш на підборі. Намігався обіграти голкіпера, але не вдається.
Куткевич на Кравченка. Біліков з м'ячем від Комунима. Пробиває з дальньої відстані і від Касіча м'яч виходить за межі поля. Гарний удар вийшов зараз у Віктора Бєлікова, але Касіч рятував ворота команди Казгруп. Знову Бєліков гарно грає в захисті. І кутовий для команди Казгруп. Завадив Віктор передачі. І лише кутовий для Казгруп. Табакалян отримує передачу. Розвертається Табакалян, зміщується в центр. Там Фролов намагався відібрати, не вдається йому. Буткевич фінтить, обігрує, Буткевич пробиває і не вдається влучно пробити Буткевичу. Вбігає Фролов і цього разу не вдається Фролову. Максим вийшов віч-навіч з Касічем і Касіч рятував ворота Казгруп. Але така продовжується Максимуса. Фролов на Бєлікова. Бєліков пробиває і блокує удар Кравченка. Знову Бєліков. Знову Касіч. Уже нервує Віктор Бєліков. Не вдається йому забити. Каменєв на Буткевича. Буткевич на Табакаляна. Табакалян пробиває і цього разу надійно грає Куліков у нас у команді Максимус. Багато роботи сьогодні у Романа Кулікова. Пробиває команда Казгруп, але і в Касіча, і в Досталі. Табакалян чудово отримує передачу від Касіча. Не вийшла передача, перехоплення, Фролов з м'ячем. Віддавав передачу на Бєлікова. І вибиває м'яч Ластьон, і там уже впевнено грає голкіпер команди Максимус. На випередження зіграв. Бєліхов на голкіпера. Намагався перекинути Касіч, невдало. Порожні ворота. Можливо, вдасться вразити. Табакалян чудово зміщується, пробиває, добиває у нас. 23-й номер Казгруп і не вистачає влучності. Мілевський на Мустафаєв, Мустафаєв на Фролова. Фролов намагався далі прокинути Мілевського, там перехоплення з м'ячем Табакалян. Ідея пас на Буткевича, Буткевич назад. Знову Буткевич з м'ячем, Табакалян. Помиляється при передачі, від Фролова м'яч доходить до Бєлікова. Табакалян на Каменєва. Знову Табакалян і забиває сьогодні Табакалян. Чудово. Хітрик сьогодні від Табакаляна в нашому матчі. Чудово зараз грає Сергій у нас від команди Казгруп. І тричі вдалося йому вразити ворота Максимуса. Матч завершено в нас. Перемога Казгруп 4-0.